Понад 200 мільйонів гривень накопичилося боргів із зарплат перед своїми працівниками у Харківського державного авіаційного виробничого підприємства. А все тому, що завод не працює на повну потужність, бо немає замовлень, каже його гендиректор Сергій Задорожний. Із 2014 року Україна не випустила жодного літака. ХАЗ вимагає якісного діалогу з «Укроборонпромом», проте держконцерн, якому підпорядковане авіапідприємство, ігнорує усі звернення. Коли орган управління включиться в процеси відновлення літакобудування, відповіді поки що немає. Президент Володимир Зеленський дав команду оборонному відомству розглянути можливість придбати два вже готові літаки ХАЗу. Перемови тривали 4 місяці, але рішення так і не з'явилося. Настало время, когда государство должно принять решение, нужна авиационная отрасль в стране или нет. Если да, значит нужно немедленно предпринимать конкретные шаги. Нужно принимать решение. Проблема сама не рассосется. Тем более, что мы не просим денег, мы не просим, значит, мы просим четко, ясно вот, правила игры. То есть есть заказ, есть контракт, есть продукт. 13 літаків збирається замовити у заводу «Канада». В «Укроборонпромі» запевнили, офіційні контракти уже готують. Але чи обіцянка буде виконана, поки невідомо. Фінансовий стан авіазаводу залишається складним. Заборгованість по заробітній платі не погашена. Також не вирішено питання про нарахування працівникам заводу страхового стажу пенсійним фондом. Ви знаєте, що європейське законодавство запрещає працювати, поставлять оборудование, обмениваться, размещать цивильные авиации там, где написано «Оборонпром». Никогда Антонов не сможет работать с «Аэрбасом», пока он в «Укроборонпроме». Нагадаємо, зараз Харківське авіапідприємство лишається єдиним заводом в Україні, який має можливість серійно випускати літаки.